Вітаю всіх глядачів Галичини. Сьогодні в актуальному інтерв'ю будемо говорити про місцеве самоврядування, як про показник європейської демократії. Власне, Європейський тиждень місцевої демократії триває в Україні і Івано-Франківську. Про те, наскільки цей день важливий, поговоримо з нашими гостями. Отже, Руслан Марцінкий, міський голова Івано-Франківська і голова Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України в нашій студії. Вітаю вас. Доброго вечора. І Юрій Стефанчук, виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України. Доброго вечора. Отже, що для вас це Європейський тиждень місцевої демократії і що він взагалі означає для місцевого самоврядування в Україні? Ну, ми всі хочемо мати європейські стандарти, а європейські стандарти – це високі вимоги, в першу чергу, до міст, до сіл, до селищ, до місцевого самоврядування. Це не просто набір якихось таких фраз чи гасел, а це конкретні речі, які потрібно зробити, щоб міста ставали дійсно не просто за назвою європейськими, а за змістом. Це як ми відносимося до людей з обмеженими можливостями, це як ми відносимося і сприяємо молоді, це як ми підтримуємо інвесторів, інвестиції міжнародні, це сучасна інфраструктура, це транспорт, це вимоги до соціальних якихось гарантій і до соціальної співпраці з населенням. Тому це дуже багато показників. Насправді, якщо брати навіть те, що ми підписали угоду про асоціацію з ЄС, це понад 350 вимог, які має Україна виконати. І це конкретні вимоги. І тому для нас надзвичайно важливо на рівні місцевого самоврядування бути, знову ж таки, підкреслю, бути не за формою європейським, а за змістом. І тут достатньо велика дорога нам потрібно пройти. Місто Івано-Франківськ проходить цю дорогу. Місто Івано-Франківськ цього року отримало приз Ради Європи. Це є показник того, що наше місто правильно розвивається, рухається вперед. Я би не сказав, тому що проблем у нас є дуже-дуже багато, і, напевно, і міст України. Але ті тенденції, які задаються в місті Івано-Франківську, вони є правильні. Ну, наведу тільки декілька таких речей. Соціальні питання, так? Скрізь в Європі до золотого віку, до людей літніх ставляться як до людей, як до повноцінних жителів міста чи своєї країни. У нас, на жаль, завжди це якось по залишковому принципу. От Івано-Франківську ми почали цю роботу. Це і певна робота, ті табори літні, які ми, навіть не літні, осінні, які ми робимо для людей золотого віку. Це постійні недільні, в неділю заходи, навіть танці для таких людей. Це поїздки, які ми організовуємо. Тобто люди, можливо, сьогодні не можуть мати таку пенсію, яка би була відповідним винагородою за ту роботу, яку вони робили роками. Але, бодай би, ми, місто, суспільство, може подбати, може зробити дозвілля, може зробити увагу до таких людей. Це так само робиться, подивіться, німецькі міста, інші міста. Тобто там цілі програми, які працюють для людей золотого віку. Оце європейські є цінності. Люди з обмеженими можливостями, знову ж таки, вони є повноправні в європейських суспільствах. Скрізь транспорт доступний, скрізь пандуси, скрізь пішохідні зони, скрізь спортивні заходи. Буквально в неділю, дякую Мальтійській службі допомоги, мав можливість відвідати захід. Уявіть собі, коли ті люди, візочники, з'їхалися з цілого там області, як вони тішаться подарунками, як тішаться, що вони можуть зайнятися спортом, тою самою грою бочею. Ми постійно це сприяємо, даємо безкоштовно зали, даємо безкоштовний транспорт. Той же самий, навіть таке дрібниця, яку не могли зробити руками, автобус для довозу дітей в навчально-реабілітаційний центр. Тут от з таких речей складається оті європейські цінності і куди ми йдемо. Знову ж таки, інвестиції, інвестори. Інвестор не прийде в країну, де не будуть супроводжувати інвестиції, де не будуть прозорі правила, не будуть працювати центри надання адміністративних послуг, не будуть ці послуги розвиватися, коли той же самий інвестор може навіть через інтернет заповнити ті форми. Так, не все, можливо, на законодавчому рівні ще готове, але місто Франківськ намагається, і ми стараємося, щоб ми були доступні. Ну, і так по багатьох питаннях ми говоримо, що ця Європа
європейськість – це набагато ширше питання. Знову ж таки, давайте говорити про те, що Європа і кожна країна, вона є неповторна, вона є різна. Тобто не можна порівнювати Польщу, Німеччину чи, скажімо, Іспанію, Португалію. Але оці засадничі речі, тобто відношення до людини, відношення до… коли в центрі є людина, це є найголовніше, яке є в основі європейської філософії. І тому нам важливо сьогодні не тільки декларувати, що ми йдемо в Європу, а змінювати ті речі, які роками не мінялися і роками просто були декларативного характеру. Пане Юрію, що для вас особисто цей тиждень європейської демократії місцевої і наскільки наші міста, Івано-Франківськ, загалом міста області, наближаються до цього стандарту європейського? Насправді дуже важливо, коли в центрі своєї роботи керівники органів місцевого самоврядування насамперед бачать людину і навіть тих рішеннях, які вони приймають. Оскільки ще один із важливих принципів європейського міста – це є прозорість щодо прийняття тих чи інших рішень. І, як показують, це українські заходи, де місто Івано-Франківськ, інші міста, інші громади Прикарпаття показують просто і є флагманами впровадження тих чи інших речей. Якщо назвати дуже коротко, то можна говорити про громадські бюджети. Це і дуже важливо, коли люди самі приймають рішення і приймають участь при формуванні і тим паче розроблення якоїсь інфраструктури, яка сьогодні є неймовірно потрібною ті чи інші території міста. Наступний – це є електронні петиції, звернення до міського голови. Звісно, що громадські слухання і саме в цих речах відображається сама робота керівників органів місцевого самоврядування. Є такий базовий документ – Європейська хартія місцевого самоврядування. І вже 4 роки в нашій країні триває реформа децентралізації і декларується, що ми наближаємося до цієї європейської хартії, до її принципів. Наскільки, за вашими оцінками, ми вже наблизилися, якщо говорити Україну в цілому? Ну, я вважаю, що позитивні кроки є, звісно, але є багато ще роботи. Тобто, що мене турбує як міського голови? Муніципальна поліція. Тобто чомусь ці повноваження не передаються і дуже важко реагувати на ті події, які люди телефонують міському голові, телефонують депутатському корпусу про наливайки, про паркування, про, скажімо, боротьбу з нелегальними заправками тощо. Сьогодні, на жаль, немає повноважень муніципальної поліції. Це все є в такої поліції. Муніципальна варта чи поліція має право тільки адмінпротоколи складати там за хаотичну торгівлю. Ну, тобто, це дуже обмежено. Я вважаю, що це мали би ці повноваження все-таки передати. Так, кримінальні злочини мали би розслідувати відповідна кримінальна поліція, яка би мала працювати. А такі речі, я думаю, що могла би справлятися муніципальна поліція, муніципальна варта, так як скрізь в Європі. Тобто в цьому напрямку нам важливо рухатися. Друге, що би хотілося, прозоре все-таки бюджетне законодавство, тому що щороку воно змінюється. Щороку ми чекаємо сесії Верховної Ради і думаємо, а що ж там знов придумають наші депутати Верховної Ради. Тобто хочеться, якщо ми ухвалили бюджетний кодекс, то хай він попрацює хоча б з 5 років, щоб ми могли звикнути, щоб підприємці могли звикнути. А то кожного разу, куди акциз іде? Іде на місця чи йде до Києва? Куди там ПДФО йде? З який відсоток? Тобто ми гадаємо і не можемо спрогнозувати ті речі. Чому дуже часто деякі роботи не виходить зробити вчасно, тому що правила міняються і навіть буває, що посеред року змінюються ці правила. Особливо, що стосується фінансування заробітних плат освітян, лікарів, інших. Тобто ми не можемо спрогнозувати, знову ж таки, якщо піднімається мінімальна заробітна плата і це піднімає уряд, повинні бути кошти на те, щоб місцеві органи влади могли підняти. А то, як правило, у нас з 1 вересня ми додаємо кошти, до 1 вересня тягніть своїми силами. А що значить тягніть своїми силами? Значить, якась частина коштів з того ж самого благоустрою, з будівництва садочків, шкіл. Ми забираємо ці кошти на виплату заробітної плати. Це створює соціальну напругу тощо. От у цих прозорих правил гри, я вважаю, що не вистачає. Хоча позитив є і дійсно напрямок того, що кошти мають лишатися на місцях, це є правильно. Але, знову ж таки, ще одна сфера – будівництво, для прикладу, Держархбудконтроль. Всі відзвітували, що передали на місця повноваження. Але тільки забули один нюанс, що номер декларації присвоюється в Києві. Що таке декларація на будівництво без номера? Ну, це папірець. Тобто, нібито передали ці повноваження на місцях,
знову ж таки, і постійно такі речі є, які декларуються, але не на 100% виконуються. Хотілося б, щоб вже новий уряд, новий президент, чи хто залишиться, то щоб ці декларації все-таки були конкретними законами у Верховній Раді. Насправді закони є. Їх за них просто треба проголосувати. Законів, ну, понад 25 законів Асоціація міст України зареєструвала, тобто вони є в Верховній Раді, треба просто політичної волі проголосувати. Бо я переконаний, скільки я не працював, чи депутатом обласної ради, чи депутатом Верховної Ради, чим нижче кошти на місцях, тим більше підконтрольної громаді. Громада легше проконтролює сільського голову, голову ОТГ чи міського голову, чим проконтролює чиновника десь в Києві. Тому що той чиновник, він не підзвітний напряму людям, його не обирали люди. Я вважаю, чим нижче опустяться ці кошти, тим більше залишиться на місцях. Тому це такий принцип, який має бути. Зрозуміло, є речі, які треба лишити державі, тобто це Збройні Сили, це якісь питання безпеки, це питання там пенсійного забезпечення, іншого. Але такі речі, де побудувати дорогу, чи де побудувати дитячий садочок, чи давати дозвіл на будівництво, чи не давати, це би мала вирішувати на 100% місцева громада. Сьогодні, на жаль, ми не можемо говорити, що на 100% є. Так, кроки є поступальні, вони є. Є певні зміни, але не можемо говорити, що от повністю хартія місцевого самоврядування виконується. Як можна посилити це місцеве самоврядування? Вже сказано про законопроекти, які саме, яким чином і від кого все залежить? Починаючи з 1997 року, коли Україна ратифікувала хартію, Європейську хартію місцевого самоврядування, основний принцип, і насправді він такий є, це принцип субсидіарності. Тобто, як сьогодні показує практика, якщо кошти заходять в місцевий бюджет, вони набагато ефективніше і швидше знаходять ті чи інші об'єкти. Якщо говорити про саме посилення сьогодні розвитку місцевого самоврядування, насамперед я би говорив про закон, новий закон про роботу в органах місцевої влади. Про чому ми так говоримо? Коли ми говоримо про ті реформи, які відбуваються, ті реформи, які сьогодні, про які сьогодні декларує держава, як би ми не говорили, але наскільки громада буде фінансово самостійна, наскільки будуть ефективні реформи. Оскільки всі реформи, в більшій чи меншій мірі, лягають на плечі органів місцевого самоврядування. І сьогодні ми бачимо чітку такий дисбаланс між державними повноваженнями, місцевими повноваженнями, коли не вистачає освітньої субвенції, не вистачає медичної субвенції, коли формула, яка була розроблена на початку року, вона є недієвою. Сьогодні в Україні дуже добре працює і починає працювати система творення державного бюджету на наступний рік. І тут важливо взяти ці в принципи і аналітику минулих років щодо дохідної частини. Тому що ми сьогодні чуємо в більшій мірі, коли говорять про зростання дохідної частини, але мало ми чуємо про зростання видаткової частини на органи місцевого самоврядування або тих повноважень, які дозволяють органу місцевого самоврядування виконувати ті чи інші функції, збагачуючи свій бюджет. Тому важливо збалансувати цей бюджет відповідно до видаткової частини органів місцевого самоврядування. Я думаю, саме цей перший принцип, основний принцип, який дозволить місцевому самоврядуванню розвивати ту саму інфраструктуру, будувати садочки, відкривати нові школи, ремонтувати дороги, яка є окремою темою щодо акцизного податку і дорожнього фонду. Тому дуже важливо, який буде прийнятий бюджет і які принципи будуть закладені місцевої демократії. Важливо, щоб вони там були щодо розподілення державних коштів. Власне, щодо коштів, є ще такий проект закону про службу в органах місцевого самоврядування. Власне, в чому його суті і, власне, хто гальмує його впровадження? Якщо можемо говорити, то 3 квітня 2018 року закон про службу в органах місцевого самоврядування був на сесії Верховної Ради України, і депутати не проголосували за нього. Більше того, вони не відправили його на доопрацювання. Натомість Асоціація міст України, вивчивши всі пропозиції і недоліки, які були в наступних законах, які є в цьому законі, подала і стала основним із розробників. Це вже 17 травня 2018 року. Він вже ввійшов в Верховну Раду України, номер його 18.
73-69. Основний принцип цього закону – це збільшення самостійності органів місцевого самоврядування. І один із важливих принципів, який сьогодні є в європейських країнах – це розподілу політичних і адміністративних важелів впливу в керівництві органу місцевого самоврядування. Але скажу відкрито, що сьогодні дискусії і до сьогодні тривають щодо якісної реформи, якісної, перепрошую, цього закону. І основний принцип, ще один із важливих, те, що орган місцевого самоврядування позбавлений можливості самому закладати фінансове забезпечення для його працівників. Сьогодні кадровий потенціал – це формування саме громади, яка вона є. Ми розуміємо, що іноді може не вистачати коштів, а його завжди не вистачає, тому що потреб більше. Ми розуміємо, що іноді політично складається так, що ми не можемо вплинути. Але коли є кадровий потенціал сильний, ми знайдемо цей фінансовий ресурс з різних програм або проєктів. Головне – наповнити саму базу розвитку місцевого самоврядування. Пане Славе, що це на практиці означає от для вас і для керівника? Ви знаєте, от міський голова дуже багато роботи такої непритаманної, якої би, на мою думку, не мав би робити міський голова. І тут багато часу, який ти можеш витрачати на дійсно неефективно, на лідерство у своїй громаді. Ти займаєшся там паперовою роботою, багато чого іншого. В цьому законі дуже добре розписано функції. Що, наприклад, там керуючий справами, би мав там всі кадрові питання, там вирішити, хто йде в відпустку, хто йде в відрядження, хто це. Бо сьогодні це, наприклад, міський голова сидить і годину часу розписує всі ці папери, документи, які і так зрозуміло, що вони може це робити керуючий справами. У нас система достатньо, міський голова, він по цьому закону, він три функції виконує. Він виконує головою Івано-Франківської міської ради, головою виконавчого комітету і також досить часто у міських радах виконує як головний розпорядник коштів. Тобто, знову ж таки, це певні функції, які, на мою думку, можна розвести і делегувати ці повноваження. Закон не передбачає делегування цих повноважень. Це є певна проблема. Якщо є гарний заступник чи керуючий, чому не довірити ці функції, цій посадовій особі, вона могла би виконувати. По-друге, треба чіткіше зробити, прописати захист працівників місцевого самоврядування, прописати те, що ми по потребі можемо змінювати структуру, тобто можемо додати якісь певні одиниці. Тобто громада більше може бачити, в кожній громаді може бути інший пріоритет. Десь це інвестиції, десь це туризм, десь, скажімо, більше сільське господарство. Досить часто всі користуються постановами Кабінету міністрів, типовими штатними розписами. Якщо ж штатним розписом не передбачено, значить, ви не можете вести. Навіть так у мене банально, що кожного понеділка місяця ми проводимо нараду з сільськими головами, які входять в місто Івано-Франківськ. Ну і там такі питання, інструктор по спорту чи там інше, вони не можуть вести в себе в сільських радах, бо це не передбачено. Хоча їхня громада вважає, що їм треба інструктора спорту, що їм треба займатися з дітьми, що їм треба... І вони мають кошти на це. Вони мають, головне, що кошти на це, вони готові, і вони мусять давати субвенцію місту, і щоб місто взяло на роботу. Ну, тобто такі речі. Цей закон дозволить, ну, не на 100%, але дозволить нам упорядкувати систему управління. І це надзвичайно важливо і спростити. І теж питання електронного документообігу там передбачено, тому що в законі про місцеве самоврядування у нас електронний документообіг немає такого поняття. Тут вводиться електронний документообіг. Хіба тут таких речей прогресивних, які вже є на часі, які треба приймати. Ну, знову ж таки, має бути політична воля для ухвалення таких законів і подібних законів для місцевого самоврядування. Вони, насправді, всі є розроблені, їх просто треба ухвалювати. Натомість, от, здається, торік, завдяки зусиллям, в тому числі Асоціації міст, було заблоковано ухвалення закону про державний контроль за відповідністю рішень органів місцевого самоврядування. От була така проблема. Ну, зараз... І, власне, знову говорю, що це знову може відродитися. Власне, про яке місцеве самоврядування може йти мова, якщо державний контроль буде над усім? Знаєте, це притаманно не демократичним суспільством, а авторитарним, коли будь-яке рішення органу місцевого самоврядування може скасувати адміністрація, яка не вибрана людьми, яка призначена президентом чи урядом, в залежності, які будуть зміни до Конституції. Тому
Я вважаю, що це дуже і дуже неправильно. Так, сьогодні місцеві органи влади контролюючих органів є більше, ніж потрібно. Я 9 контролюючих органів, які контролюють місцеве самоврядування, тільки за цей рік це понад 300 перевірок у місцевому самоврядуванні. Тут вже прозоріше сьогодні паперів, як у місцевому самоврядуванні, вже нікого немає. Тобто перевіряти є кому. Ще створювати один орган, а я думаю, що цей орган буде просто... Раніше це була прокуратура, яка теж здійснювала нагляд і мала функції там опротестування тих рішень. Сьогодні це хочуть надати представникам президента і обласній державній адміністрації. Я не вважаю, що це є на часі, що це є позитивним кроком. Більше треба упорядкувати самий, можливо, закон про місцеве самоврядування, можливо, передбачити відповідні норми, можливості відкликати міського голову, депутатський корпус на 100% зрозумілою і процедурою. І тоді уникнути таких речей. А сьогодні вводити перед виборами, тому що ми розуміємо, що влада має таку сентенцію, по-перше, всі кошти концентрувати перед президентськими, парламентськими виборами. Це не тільки теперішня влада, а такий прецедент влади державної, що перед виборами хочеться концентрувати кошти, не віддавати на місця. Ну і друге, хочеться контролювати органи місцевого самоврядування, тому що по останньому опитуванню саме міські голови, міське самоврядування найбільше має довіру в населення, у суспільства. І тому треба ці мати важелі, щоб впливати. Тому я вважаю, що ми повинні тут стояти дуже жорстко щодо прийняття цього закону і не допустити. Пане Юрій, чи є дійсно небезпека, що цей закон буде ухвалено? Справді, оскільки це вже другий намір таких обговорення і надання гласності цьому закону, хочу нагадати, що 12 липня минулого року вдалося головам міських, селищних, сільських рад, які входять в Асоціацію міст, відстояти дану позицію. І в Асоціації міст дуже чітка позиція щодо цього закону. Ми повинні говорити про процеси децентралізації, передання повноважень, передання фінансових ресурсів, контролю з боку громадськості. Сьогодні ми поговоримо зовсім про все навпаки, а саме найважливіше, що цей закон не має рівнозначності. Що би я хотів сказати? Якщо, наприклад, орган, який заблокував, уявимо собі ситуацію, приймається бюджет міста. Виконавча гілка влади вирішила заблокувати це рішення і передати його в суд. Є певний період часу, коли суд його буде розглядати. Що ми говоримо? Що місто живе без бюджету. І навіть тоді, коли, наприклад, суд признає, що це є неправомірно, державна гілка влади, яка дала таке рішення, вона не понесе за це покарання. Ми говоримо, якщо вже хочуть приймати такий закон, нехай він буде на двозначній підставі. Тобто, якщо несе відповідальність орган місцевого самоврядування, то нехай несе рівнозначну відповідальність державна гілка влади. Але якщо говорити по законності, згідно Конституції, це є дубляж тих чи інших органів. І саме важливіше, що це швидше за все політичне рішення, оскільки ми розуміємо, що сьогодні передавати об'єднаним територіальним громадам і міста обласного значення отримують певний фінансовий ресурс і певну свободу дії використання цих коштів або повноважень. І створюється орган, який хоче контролювати ті чи інші рішення. Хочу звернути увагу, що 25 вересня цього року Асоціація міст України підписала важливий меморандум з генеральним секретарем Конгресу місцевих та європейських рад Ради Європи щодо запровадження такого проєкту, який називається «Посилення демократії і довіри до місцевої влади в Україні». Це говорить про те, що ми є основним партнером щодо саме цього проєкту, і наша позиція чітка щодо формування і дотримання Європейської хартії місцевого самоврядування. Ну і на закінчення хочу запитати все ж таки про цю почесну відзнаку Парламентської асамблеї Ради Європи. Це престижно, це почесно, але, напевно, багато хто скаже скептично, ну і що це дає містові? От що це дає містові, на вашу думку, можливо, вже дало містові, що це дасть майбутньому? Ну, це кредит довіри європейських інституцій. Тобто, коли місто подає на якийсь грант чи проєкт, чи на кредит, завжди дивляться на ті нагороди і відзнаки. І також, нехай то невелика буде сума, але ми отримали суму 20 тисяч євро для того, щоб наша молодь поїхала в Брюссель, подивилася, як функціонують європейські інституції, навіть такі невеликі практичні. Але найбільше це є відзнака того, що ми справді на правильному шляху, що ми європейське місто, не тільки за назвою і за розміщенням, а за змістом. І ми маємо можливість долучитися до різноманітних грантових програм, кредитних програм Європейського Союзу.
Ну, будемо сподіватися, що це далеко не остання відзнака, далі більше. Яка престижна, якої нагороди хочеться? Чи тяжко поки що загадати? Тяжко загадати, треба працювати. Треба, знаєте, нагороди нагородою, але роботи є набагато більше, і місто повинно справді ставати не тільки центральна частина міста, а й мікрорайони повинні ставати дійсно європейські. Пане Юрію, а для області, можливо, що ця відзнака означає? Я хотів би підкреслити, що місто Івано-Франківськ – це друге місто в Україні, яке отримало цю нагороду. І це говорить про те, що саме місто Івано-Франківськ, міста і селища, і громади, які є навколо міста, мають можливість приймати приклад, і ми робимо дуже багато заходів. Дуже дякую Руслану Романовичу, що дозволяє практично показати розвиток і надання освітніх і медичних послуг. Але в першу чергу це є лідерство, за яким всі громади тягнуться і переймають той європейський досвід і ті принципи, які сьогодні запроваджуються в місті. Дякуємо за розмову. На жаль, час добігає до кінця. Нагадаю, говорили ми про тиждень місцевого самоврядування, Європейський тиждень місцевої демократії, так офіційно називається він, і триває, він поки що триває. Говорили про місцеве самоврядування. Дякую глядачам, які нас дивилися. Залишайтеся з Галичиною. Далі ще багато цікавого і будьте активними. На все добре. Дякую.